Там вони повернулися із чемпіонату Європи. День Незалежності та державного прапора українська збірна з драгонботу святкувала у Німеччині і подарувала своїй країні 31 комплект медалей. Поспілкувалися зі спортсменами і наша Алла Васковська. Ну, німці готувалися, вони знали, що українці будуть достойні суперники, і вони ті дракони розмалювали в жовто-синій прапор. І будуть, думаю, згадувати довго, що будуть українську збірну згадувати. Та й українці надовго запам'ятають цей чемпіонат Європи. Адже довелось у Німеччині спочатку святкувати День прапора. 23 числа в нас було найбільше, мабуть, зі всіх держав піднімався прапор України, де ми співали гімн, і це було приємно. А потім і в День Незалежності не втомлюватись співати український гімн стільки, скільки це було потрібно. Надзвичайно приємно, коли кожних, можна сказати, там 5 хвилин включають гімн України і піднімають український прапор. І це співпало з Днем прапора, співпало з Днем Незалежності. Ми дуже були емоційно піднесені, ми співали, танцювали на нагородженнях. Всі бачили, всі від нас заряджалися цим позитивом, цим хорошим настроєм. Надзвичайно емоційний був чемпіонат. Упродовж 3 днів у Німеччині українці змагались зі спортсменами із 18 країн світу. І здобули 27 золотих, 17 срібних та 5 бронзових медалей. У підсумку посіли 2 місце. Хоча хотіли стати чемпіонами, як і 2 роки тому у Римі. Десь, може, і підготовка деяких певних спортсменів підвела, може, якийсь просто збіг обставин, але і чисельність представлена нашою збірною, все ж таки німців було більше, бо вони в себе вдома, і кубок лишився в Німеччині. Та українці від цього не сумували. Червону руку не шукай вечорами, ти у мене єдина тільки ти. Повір, бо моя врода, то є чиста. У складі команди були 19 спортсменів із Львівського спортивного клубу «Отаман». Наступний старт збірної буде на чемпіонаті світу в Америці 17 вересня. Але, на жаль, посольство погодило візи для менш ніж половини спортсменів. Тому їм залишається тренуватись і приваблювати перемогу синьо-жовтими драконами з Німеччини. Алла Васьковська, Роман Бучко. Правда тут.